Шоста в Одесі. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ігор Буренко. Вітаю. Чоловіка, який обстріляв поліцейських та їхній автомобіль на Одещині, вже затримали. Я нагадаю, 5 травня Павла Чумаченка оголосили в розшук після того, як він відкрив вогонь по співробітниках Великомихайлівського відділення поліції. Ці приїхали за викликом місцевої жительки, яка скаржилася, що чоловік у стані алкогольного сп'яніння гуляє по селу з сокирою. За фактом події розпочато кримінальне провадження, зловмиснику загрожує 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Посперечався з директором готелю і отримав кулю в ногу. У Самчійці підстрелили нардепа Олександра Урбанського. На місці події поліцейські виявили декілька гільз від травматичної зброї. Наразі підозрюваного у нападі затримали. Під час обшуку в нього знайшли ще декілька одиниць зброї. 10 років ув'язнення для гвалтівника. Одеський суд визнав винним 34-річного чоловіка, який у 17-му році побив, затягнув у кущі та зґвалтував 20-річну дівчину на проспекті Добровольського. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Одеської області. Свою вину на суді нападник не визнав. Правоохоронці відмітили, що чоловік вже мав судимість за злочини проти статевої свободи. Зіткнення автомобілів зі смертельними наслідками. 7 травня близько о пів на сьому вечора на вулиці Святослава Ріхтера зіткнулися BMW X5 і старенький Ford. Серйозно травмувалася пасажирка Форда. Девушка без сознания, потому что, ну, если вы увидите пассажирское сиденье, там его нет. И весь основной удар пришелся, когда X5 бил, он пришелся именно в девушку. Унаслідок ДТП обох водіїв та дівчину-пасажира госпіталізували. Вона померла в лікарні. За словами місцевих жителів, такі аварії на цій ділянці дороги не рідкість. За последние полтора года, ну, если не ошибаюсь, 10 или 11 раз можно статистику взять в СМЕП. На місці аварії працювали мої колеги, команда проєкту «Дорожні хроніки». Усі подробиці про цю ДТП дивіться вже у суботу о 19:20. Інциденти з вилитими нечистотами на активістку Світлану Підпалу – це не що інше, як прояв боягузтва з боку міського голови Одеси. Таку думку в ефірі проєкту «Лайв Студіо» згучив народний депутат України Мустафа Найєм. Пан Труханов, я розумію, коли ви такі речі робите, або ваші люди по відношенню до народного депутата, або до чоловіка. Те, що ви сьогодні зробили, і те, що зробили ваші люди, ну це не гідництво. Тим більше, я думаю, це негідництво з огляду на те, що ви себе позиціонуєте як такого, знаєте, сміливого мачо, людину, яка говорить про те, що в неї гідність обливати жінку, активіста, нечистотами. Ну це ницість. І я думаю, це боягузтво. Нагадаю, зранку 7 травня у літньому театрі на громадську активістку Світлану Підпалу невідомі з відра вилили фекалії. У такій ситуації опинився і сам нардеп Мустафа Найєм. Під час візиту до Одеси 19 квітня його також облили нечистотами на території літнього театру. День пам'яті та примирення. Військові, чиновники та пересічні одесити вшанували пам'ять загиблих під час Другої світової війни. Після традиційної хвилини мовчання відбувся урочистий молебень-проповідь. Священники усіх представлених в Одесі конфесії наголосили на важливості мирного неба над головою та вміння миритись одне з одним. Ці дні є особливим нагадуванням про ті страшні події, які забрали від нас мільйони життів. Це для нас нагадування, як
той факт, щоб не допустити ще раз на наші терени війну. День примирення – це моє поняття. Це що значить? Це значить, щоб був мир, щоб було взаємосогласие, взаємоотношення, тому що війна она приводит к гибелью, она не приводит к лучшему, она приводит к ухудшению. Поэтому мы желаем, мы, мусульмане, всегда молимся Богу, чтобы Бог даровал мир, чтобы было процветание нашей Украины. Після молебню проповіді присутні поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу. Ветеранів Другої світової війни нагородили грамотами та пам'ятними подарунками у День пам'яті та примирення. Вони зібрались за столом та згадали події того часу. Под напором наших армій, в тому числі от нашої 71-ї бригади, в якій я служив, вигнали їх з території України, і вони ушли за Дніпр. Після тяжкого ранення лічився в госпіталі і уже почти выздоравливал, отпросился из госпиталя в полк, но попал не в свой полк, а попал в другой полк. И я там встретил День Победы в новом полку, не на фронте уже, а нас готовили для войны с Японией. И нас перебросили, я еще воевал с Японией. Медаль за боевые заслуги, вот это... І медаль за победу над Японією, от вона тут. А от в Європейському ліцеї школярі підготували програму з віршами та піснями для ветерана Миколи Москового. Чоловік потрапив на фронт у 1942-му. Одразу до Кавказького військового угрупування у першому ж бою отримав поранення. Розповідає, тоді нацисти активно застосували авіацію. Радянські ж війська зазнали великих втрат, а вже в 44-му, згадує, звільняв Одесу. Тоді, 10 квітня, йому довелося, зокрема, розмінувати наш оперний театр. Втім, на цьому бойова географія ветерана не закінчилася. В Румунії ми почти в Констанці, там, от ці, так. І по великим містам йшли в Венгрії, там, по великим містам. Будапешт, він з двох частей, Пешт і Буда, він з двох частей состоїть. Ми брали Пешт спочатку, а потім вже Буда внизу, на другому берегу Дуная. От там тяжкі бої були. А в Вені, Вену теж так же окружили. Благодійна виставка «До дня вишиванки». Учасники об'єднання «Рукоділля» покажуть різноманітні роботи одеських майстрів. Це і класичні вишиванки, і вишиті картини та аксесуари. Крім того, гостей очікує показ української фолк-моди. На цьому показі будуть представлені вишиванки ручної роботи, моєго дизайну. Також будуть доповнені образи серьгами ручной работы одесского дизайнера Екатерины Борисовой. И будут представлены вышитые сумочки нашей участницы, вышивальщицы. И к счастью, что сейчас мы возрождаем какие-то былые традиции и вносим национальный колорит в повседневную жизнь. И волнительно и важно, что такое направление, как Made in Ukraine, берет такие колоссальные обороты, потому что это говорит о том, что современные мастера вносят неоспоримый вклад в развитие культурования нашей страны. Під час виставки проведуть благодійний збір коштів на потреби притулку для тварин «Кошкін дом». Відкриття відбудеться 12 травня на вулиці Градоначальницькій, 9. Поки це вся інформація, більше новин вже в наступному випуску о 20-й годині. Тоді підіб'ємо інформаційні підсумки цієї доби. Ну а далі продовжує мій колега Євген Салтан.